Зберегти пам'ять. Одразу три анотаційні дошки загиблим військовим відкрили на фасаді ліцею номер 15. Віталій Дудчак, Олег Дзюбка та Богдан Долішній раніше навчались у цих стінах. Та з початком війни стали на захист своєї держави. Директор навчального закладу Василь Бочук каже, що юними хлопцями захисники вбирали в себе любов до рідної країни та патріотизм. Вони, як і всі ми, колись прийшли до цієї школи маленькими дітьми, вони мріяли. Вони бігали тут, вони сміялися, так як і ми всі. Але настав час, коли треба було стати на захист своєї землі, свого міста, своєї школи, і вони пішли. Сьогодні вони повернулися сюди, щоб стояти тут вічно. Загалом на фасаді цього ліцею є 4 анотаційні дошки. Для родичів, друзів та близьких встановлювати пам'ятні знаки на навчальних закладах Алеї Слави на Стометрівці та створювати фільми про загиблих на телебаченні – це насамперед пам'ять та шана тим, хто загинув у боротьбі за свободу. Це важливо не забувати, якою важкою ціною дається нам та бажана перемога. І скільки хлопців не верталися до своїх сімей, скільки дідусів не верталися до своїх внучок і внуків. Це дійсно потрібно це робити, щоб навіть майбутнє покоління бачило і розуміло, хто ці люди, що вони герої, що вони здобували нам свободу. У межах програми «Івано-Франківськ. Місто героїв» у громаді планують встановити анотаційні дошки усім загиблим у російсько-українській війні. Окрім того, пам'ять про героїв житиме у книжках та документальних фільмах. На жаль, станом на сьогодні ми вже маємо понад 400 наших героїв. Ще 85 рахується пропавшими безвісті. Тому наш обов'язок – творити пам'ять, відкривати анотаційні дошки, робити різноманітні заходи пам'яті, які повинні покликані зберегти пам'ять. Пам'ять про тих, хто вже не з нами. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал 402.